Запрошую до слова голову Комітету з питань промислової політики та підприємництва народного депутата Віктора Галасюка. Дякую, шановна пані головуюча, шановні колеги. По-перше, хочу запропонувати поставити до розгляду на цей тиждень проект закону 5495 про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, а також врегулювання важливих технічних питань, які дозволять зняти останні застереження в питаннях взаємодії української влади і світової організації торгівлі. Цей законопроект дозволить Україні зберегти і посилити дію мораторію на експорт лісу-кругляка. Я хочу повідомити вам, що одна з останніх новин, що в Житомирі буде будуватися в індустріальному парку нова меблева фабрика, Житомирська меблева фабрика, в яку буде інвестовано майже 2,5 мільярди гривень інвестицій, де буде створено понад 1200 робочих місць і середня заробітна платня, згідно зобов'язань інвестора, понад 8 тисяч гривень. Це отакий приклад промислової політики, який потрібен Україні. Він має бути не виключенням, а правилом. Друге, хочу звернутися до присутнього тут міністра економіки, першого віце-прем'єр-міністра Степана Івановича Кубіва. За наявною в мене інформацією, Міністерство економіки погодило без зауважень ганебний законопроект 6035, так звана афера Денисенка щодо відміни мораторію на експорт лісу-кругляка. Я вимагаю пояснень щодо цього питання. Чи дійсно це відповідає реаліям? Якщо так, це свідчить абсолютно про антиукраїнську позицію Міністерства економіки і має мати в тому числі кадрові наслідки. Третє питання. Абсолютно підтримую і Олега Валерійовича Ляшка, і Сергія Вікторовича Рибалку в постановці питання щодо розгляду невідкладного законопроекту 5303 щодо розширення цілей та завдань діяльності Національного банку. Ми маємо змусити фінансовий сектор економіки бути зрошувальною системою для українського виробництва, для української промисловості, а не бути окремою державою в державі. Нацбанк має працювати на фінансовій. 30 секунд, будь ласка. Дякую. І нарешті хочу підтримати пана Співаковського. Ми маємо невідкладно прийняти цей антикризовий законопроект по українським ПТУ, бо якщо сьогодні ми втратимо українську освіту, це значить, що завтра ми втратимо українську промисловість, а післязавтра український суверенітет. Тому ставка на українське виробництво, на власну податкову базу, на власну науку і освіту. От що сьогодні потрібно Україні. Дякую. Дякую.